Ми знаходимося в одній з двох палат, які на сьогоднішній день розвернуті для прийому хворих із холерою. Тут знаходяться два спеціальних ліжка для хворих, знаходяться всі необхідні ємкості для замочування, вимірювання випорожнень біоматеріалів, забору матеріалів і надання першої невідкладної допомоги. У цій палаті два ліжка, вона двомісна. Загалом, розповідає Оксана Сторожук, таких палат готують дві кожного року. В цьому році, в зв'язку з такою обстановкою в нашій країні, війна, іде міграція населення, ми чуємо про те, що робиться в Маріуполі, де відсутні санітарні умови, можливі захворювання на холеру. Причому Маріуполь – це таке місто, яке завжди було в групі ризику. І на сьогоднішній день ми готуємо, крім цих двох палат, що в нас є, ми готуємо на випадок масового поступлення, поки що це відділення. Тут можливо лікувати до 20 хворих. Розрізнити в побуті холеру неможливо, каже Оксана Сторожук. І тому при перших ознаках кишкової інфекції необхідно звертатись до спеціаліста. Це кишкова інфекція, яка характеризується діарейним синдромом, проносом, блювотою і вираженим зневодненням. На сьогоднішній день схожу клініку має ротавірусна інфекція у дітей. Вона теж характеризується такими фактично симптомами, крім того, що при ній може бути висока температура при холері. Тому розрізнити в побуді дуже важко, і ми рекомендуємо, коли є ознаки кишкової інфекції, все-таки звертатись до лікаря. Наразі, додає Оксана Сторожук, у Хмельницькому та області випадків холери не фіксували протягом кількох десятків років. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.